Welcome to this historical event at the Storting, the Norwegian Parliament. Today, it's a great honor for me to introduce the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Перше і головне – це зброя. Ukrainas president henvendte seg direkte til Stortinget og regjeringen, med budskapet om at vi fort kan dele skjebne, akkurat som at både Ukraina og Norge deler grense med Russland. Тому я хочу назвати чітко, що нам потрібно, зокрема, протикорабельна зброя, ракети «Гарпун», а також протиповітряні системи «Насамс». Окрім цього, ми потребуємо засобів ураження бронетехніки. Og han vil også at Norge skal bidra til strengere sanksjoner mot Russland. Також Євросоюз, а отже, я сподіваюся, і Норвегія мають нарешті реалізувати заборону для російських суден користуватись портами на континенті. Zelensky minnet også Stortinget om at Norge og Ukraina har gamle bånd, fra en tid vi nordmenn er litt svake for. Наш з вами шлях такий, що ми завжди зустрічаємось в історії у непрості, але визначальні моменти для Європи. Як і тисячу років тому, коли норвезькі вікінги були частими гостями в Києві і брали участь у формуванні першої Київської держави або ж Гардарики, так землі Русі України називали у скандинавських сагах.